Я розумію, що цього ще, напевно, багато буде. Я спокійно це все витримаю, закінчаться вибори. За цей час юристи підготують позови, і, власне, позови до керівництва телеканалу, тому що в всіх тих фільмах там не написано, хто автор, хто режисер. Тут навіть ті журналісти, вони бояться сказати, хто це робив, тому що, напевно, їм соромно і стидно за цей весь бруд.